До України прибув помічник держсекретаря США Мітчелл. У вівторок, 14 листопада, до Києва з офіційним візитом прибув помічник державного секретаря США у справах Європи Аарон Вес Мітчелл. Як повідомило посольство США в Україні, візит високопоставленого гостя – це черговий вияв міцної підтримки США суверенітету, територіальної цілісності та реформу країни. У Держдепартаменті зазначили, що 14-16 листопада Мітчелл проведе зустрічі з представниками вищої української влади, щоб підтвердити прихильність США суверенітету та територіальної цілісності України та заохотити до продовження вкрай важливих реформ. Він також зустрінеться з представниками бізнесу та громадськості, щоб обговорити зусилля України на її шляху перетворення в процвітаючу, безпечну і демократичну європейську державу. Нагадаємо, що 9 липня Україну відвідав держсекретар США Рекс Тіллерсон. На спільній конференції з президентом Петром Порошенком він заявив, що РФ має здійснити перші кроки щодо безпеки, включно з припиненням вогню на Донбасі. За матеріалами сайту news.gr.com.